До того ж він має медичну освіту і славиться серед євреїв як дуже успішний доктор. Натомість Рута розповіла Айзекові про те, що бачила Юліану на причалі, як вона домовлялася з капітаном нібито про бочку рому. «Дивно», – покрутив головою Айзек. «Не далі, як тиждень тому, я закупив дві бочки рому. Не було жодної потреби ще в одній». Тепер Рута не мала сумніву, що розгадка має критися десь там, на березі річки. Була п'ятниця. У п'ятницю ввечері після богослужіння євреї зазвичай співають вдома пісню, присвячену добрим янголам, які охороняють людину упродовж усього тижня, а в п'ятницю звільняють місце іншим. Отже, євреї тією піснею з одними янголами прощаються, а нових вітають. І ось Айзек прийшов саме в такий час, коли рабин Мейер, проспівавши останні рядки, враз замовк, поринув у думки і лише за годину очуняв. А всі присутні, затамувавши подих, терпляче чекали, коли він розплющить очі і пояснить причину такої дивної поведінки. І рабин нарешті розплющив очі та промовив: «Проводжаючи янголів буднів, я опинився біля брам раю і зазирнув до середини. А тут бачу, їде фіра, запряжена парою коней, яких поганяє здоровий такий балагула, посвистуючи батогом. Я дуже здивувався, як міг попасти до раю такий балагула разом з кіньми і фірою, та ще й на таке поважне місце, простійсько біля самої брами. І тут мені все пояснили. Цей балагула, мовляв, зветься Реб Ізраїль. Він був за життя великим грішником і нічого доброго не зробив. Але один добрий вчинок відкрив йому браму раю. Це було взимку, під час сильного морозу. Балагула Ізраїль віз мандрівників до Сокаля. Всі вони були закутані в теплі плащі і ховалися всередині критих саней. Візник незабаром добряче замерз та, щоб зігрітися, пішов біля саней. Раптом нога його спіткнулася об щось тверде під снігом. Візник став, придивився і витягнув з-під снігу напівмертвого чоловіка, який, здавалося, вже кілька годин тут спить. Візник почав його отямлювати, натирати снігом, до рота вливав йому горілку, потім закутав власним плащем і поклав на фірі. Коли замерзлий відновив сили, то розповів, що вирушив на прощу до свого цадика в Белз, коли його морози втома зморили, і він заснув. Балагула, грубіян і неотесаний з природи, не міг, звісно, тямити, що таке проща до цадика, коли жодні морози, жодні зливи чи спека не можуть стати на перепоні, коли душа вірного рветься до святого. То насміхався і кипкував з бідного жида: «Ех ти, нездаро! Як можна в такий мороз манджати пішки в таку далеку мандрівку, та ще в такому легкому вбранні? Яке в тебе може бути пильне діло до цадика? Невже цадик не почекав би?» Так ото він насміхався із замерзлого жида, а той лежав делькочучи і Богові дякував та рятівника свого благословляв. Зупинившись у корчмі, візник гукнув: «Сьогодні ви мусите мені дати подвійну порцію. Я знайшов дорогою замерзлого нездару. Ледь не задубів під снігом». Нагодував він бідного жида, не перестаючи весь час із нього кипкувати. Пізніше завіз його до Сокаля і там хотів пустити, щоб далі йшов сам до Белза. Але подумав, як я можу того дурного жида пустити самого в дорогу? Чого доброго ще раз хляпне в сніг і гегне до дідька.
Отже, завіз він жида до Белза. І жив той жид, жив ще після того випадку 2 роки, присвятивши себе науці і молитвам, не забуваючи при цьому молитися за свого рятівника. Коли ж він помер, то на тамтому світі поцікавилися в нього, кого він вибирає товаришем у раю. Жид відповів: «Я вибираю товаришем Балагулу Реб Ізраеля». Почали шукати його між померлими, але людини з таким прізвищем ніде не було. Нарешті знайдено його між живими. Однак час його смерті був ще далеко. Побожний жид залишався самотнім і чекав наполегливо на бажаного товариша. Коли настав час смерті Балагули, то на небі переконалися, що не було такого гріха, якого б він не скоїв. Ну як тут такому грішникові дозволити стати товаришем побожного жида? Але жид нагадав небесній владі вчинок Балагули і сказав, що всю свою боговгодну діяльність за останні 2 роки він здійснював на славу цього Балагули, не перестаючи за нього молитися. Отак і прийнято було його до раю. Але Балагула, розвернувшись та розвідавши, яке у раю життя, сказав: «Ой, боюся я, що буду лише всім очі мозолити, бо ані молитися, ані навчати, як інші, я не вмію. Коли б мені фіру та пару коней?» Так і сталося. Вволили його бажання, і Балагула зміг продовжити своє улюблене заняття. Ото весь той час, завершив цадик Мейер, за ким ви бачили мене зануреного в думках, я слухав цю чудесну оповідь. Айзек дуже втішився, що прийшов якраз вчасно, щоб почути таку дивовижу. А відтак схилився перед рабином і оповів йому клопіт аптекаря, та поцікавився, чи не міг би Ребе, коли його ласка, порадити щось. Рабин Мейер подумав хвильку і відповів, що може і міг би помогти, якби прийшов на суд і почув би все, що там відбувається. Але хто ж його, жида, пустить на суд до гоїв? На те Айзек сказав, що можливість слухати перебіг суду буде, бо судити будуть аптекаря при відчинених вікнах, оскільки всі бажаючі в залі ніяк не помістяться, а зацікавлення у всього міста величезне. Реба погодився прийти під магістрат за умови, що Айзек забезпечить йому крісло, бо стояти він так довго не зможе. Тим часом Рута пройшлася берегом та розпитала, чи не було чого цікавого вранці на причалі, і почула про вершника на коні, який примчав в останню хвилину перед тим, як човен мав відбитися від берега. Хтось із човнярів упізнав у вершникові Лоренцо. Потім Рута знайшла й хлопчаків, і ті вказали на Стася, який розмовляв із Лоренцо. Стась розповів, що йому доручено було занести торбу до пана аптекаря, але він загуздрався і не встиг прийти за нею раніше від ціпаків. На питання, чи ще щось переказував вершник, хлопець заперечливо похитав головою. Хоч він знав Руту, але вважав, що не може порушити клятви. Рута запідозрила, що він щось приховує, бо
Я вже бачу, що ти не все мені розповів. Але якщо доктора засудять до страти, ти цього не подаруєш собі до кінця життя. І Стась здався. Розділ 32. Остання послуга ката. Суд розпочався з молитви. Зала була заповнена ущерть, але помістилися лише райці з лавниками, родичі убитих та різні достойники. На ринку з'юрмився жадібний до сенсації народ. Суддею було вибрано лавника Стефана Рогача, прокурором доктора і райцю Мартина Грозвайера, меценасом Бартоломея Зиморовича, який і раніше займався адвокатурою. Бартоломей пробував відхилити прокурора, оскільки саме його сина було вбито. Але лавники не погодилися. Суддя дав знак возному, і той зачитав звинувачення Мартина Айрера у вбивстві високоповажених громадян королівського міста Львова. Далі виступив прокурор і навів свої неспростовні докази вини аптекаря, задемонструвавши торбу, маску і список убитих молодиків. Зиморович натомість заявив, що насправді жодних доказів нема, бо учень аптекаря втік, а це його речі, а не аптекаря. Щодо списку, то він і сам підозрював цих парубків у тому, що вони зґвалтували і вбили дівчину. У списку нема пана Зількевича, але при огляді його останків виявлено доказ того, що він теж був замішаний у вбивстві. Тут Зиморович переказав драматичну історію знущання над дівчиною і задемонстрував відкушеного прутня, якого перед тим приніс йому Айзек. Однак увесь драматизм цієї історії сильно блякнув через те, що йшлося про повію. Далі один зі свідків упізнав маску. Доктор Грозвайер викликав на свідка доктора Геліаса, і той підтвердив, що познайомив Мартина з майстром Шермерки, а що убивства були вчинені саме шпагою, котра не так поширена, як шабля, то всі докази сходяться. Схвальний гомін усіх, хто дослухався до слів Грозвайера, засвідчив, що сумнівів уже ніхто не мав. Учителя Шермерки Рамзея запитали, як він оцінює здібності Мартина Айрера. І публіка з великим задоволенням почула те, що й прагнула почути. Аптекар виявився майстром шпаги. І Рамзей учив його лише окремих специфічних випадів. Натомість його учень Лоренцо геть нездалий шермер. Спробу Зиморовича викликати за свідків Руту і Айзека, які б ствердили, що аптекар не покидав уночі свого дому, тільки висміяли. Ну як можна слухати свідчення чарівниці? А жида? Нехай іде свідчити по своїх жидівських судах. Тут йому не місце. Але Айзек був на ринку разом із Рабином Меєром, Калькбренером та Францем, і все уважно слухали. А от я за виграшки міг би посвідчити, що ми з ним цілу ніч грали в карти, сказав сам до себе Франц. Але ж мене ніхто не попросив. Я вас прошу, схопився за останню соломину Айзек, загорівшись. І це мудро з вашого боку, але мене треба просити тричі. То я прошу, прошу і ще раз прошу. Франце, припини, буркнув Йоган. Ніхто тобі і так не повірить після усіх цих доказів. Чи не бачиш, як вони налаштовані? Ну, моє діло запропонувати, ображеним тоном відповів Франц. Тому, як казав мені мій друг Пілат, за відомих обставин,
я вмиваю руки. Зиморович зробив ще одну спробу і запропонував, аби пан Мартин приміряв одяг і маску. Лавники погодилися, що треба ж бо переконатися, чиї то речі. Як і варто було сподіватися, одяг виявився замалим. А маска, виготовлена з кількох склеєних шарів тканини, далеко не повністю закривала обличчя аптекаря, виставляючи при цьому на показ чорну борідку. Зиморович поцікавився у свідка, який бачив убивцю. Чи упізнав він його зараз? Свідок був виразно ошелешений. Він не бачив борідки, яка б стирчала з-під маски. Обличчя ж було тоді закрите повністю. А що може сказати свідок про те, як убивця атакував свою жертву? Продовжив Зиморович. Чи він часом не накульгував? О, ні, замотав головою той. Він доволі спритно стрибав, уникаючи шаблі. Але тут втрутився доктор Грозвайер і поцікавився, яка тоді приблизно була година, а потім радісно повідомив усім присутнім, що о цій порі уже смеркає, і свідок не міг усе достеменно розгледіти. Він говорив так переконливо, що свідок завагався і визнав, що не так уже й добре все розгледів. І тоді рабин Мейер запитав у Айзека, а яке лезо у шпаги аптекаря? Плескате чи тригранне? Тригранне? Або що? Підкажи секретареві, аби допитали доктора, який оглядав трупи, якої форми були у них рани. А також нехай оглянуть шпагу доктора. Може, це поможе, а може ні. Але гірше вже і так не буде. Молодий секретар Зиморовича, який не раз приходив до аптеки за різними наливками, стояв біля відчиненого вікна, спершись на лутку. Айзек передав слова рабина. За хвилю Зиморович зробив останню спробу порятувати свого клієнта. Доктор Нігель, який оглядав трупи, заявив, що рани були колоті, зроблені плескатим лезом. Коли задемонстрували тригранну шпагу аптекаря, публіка схвильовано зашуміла. Але прокурор запитав у доктора, чи може він бути на 100% упевненим у тому, що лезо було плескате, якщо, як відомо, м'язи по смерті скорочуються, і рана, виконана тригранним лезом, могла просто стягнутися, як стягується шия попід відрубаною головою. Доктор Нігель змушений був погодитися з цим. Рута, добувши від хлопця листа і флягу з невідомим вмістом, чимдуж поспішала на ринок. Вона з жахом усвідомлювала, що найменша надія на порятунок аптекаря увесь час маліє. Дорогою вона молилася і до Пресвятої Діви, і до Дажбога, відчуваючи, як її зневолює нова хвиля кохання, яка досі дрімала десь у глибині душі і не давала знаку, а тепер пробилася на поверхню. Вона вірила, що здобула щойно те, що може врятувати аптекаря, хоч і не мала жодної уяви, що там могло бути. Але її надихало переконання, що Юліана не здатна на підлість. Рута підоспіла саме тоді,
Прокурор ще наполягав на тортурах перед стратою, аби змусити убивцю признатися у своїх злочинах. Але суддя, пошептавшись із лавниками, відказав, що це зайве, бо, мовляв, докази безперечні. А крім того, лікарів і державних урядовців тортурувати не дозволено. Рута сперлася на Калькенбренера, ноги їй підкошувалися. Зиморович розпечатав листа і, пробігши очима, здивовано поглянув на секретаря. Той узяв листа, покрутив у руках і теж нічого не второпав. Айзек усе ще стояв біля вікна. Секретар повернув йому листа зі словами: «Тут нічого нема. Певно, має бути другий лист». Айзек зиркнув на листа і прочитав: «Дорогий пане докторе, якщо у вас виникнуть клопоти, до яких ви не були причетні, то ось моє признання, що вас від цих клопотів має позбавити. Лоренцо Ді П'єтро». Нижче було дописано два рядки латиною. Решта аркуша, як і його зворотний бік, були чистими. Айзек повернувся до Рути і рабина. «Це все, що тобі передав хлопець?» – запитав він дівчину. «Цей лист не повний. Має бути ще щось». Рута показала флягу. Айзек її відкрив і понюхав. Запах спирту йому нічого нового не повідомив. Він подав листа рабинові. Рута зиркнула йому через плече і отерпла. Лист їй теж нічого не говорив. Але рабин похитав головою. «Тут насправді є все». Відтак зачитав: «Dixitque Deus, fiat lux, et facta est lux». Це цитата з Біблії, яка означає: «Сказав Господь, нехай буде світло, і стало світло». Нижче бачимо дві літери. «Ваш друг Лоренцо подбав, аби лист, потрапивши до небажаних рук, залишився непрочитаним, а також став незнищенним, якщо опиниться у воді чи вогні. Написане на ньому не пропаде. Текст буде читальним навіть на обугленому папері. Але зараз прочитати його отак відразу не вдасться, бо ті дві літери – не що інше, як «Silber Horners» – «Рогове срібло» чи «Kerartirit» – від грецького «керас» – «ріг» і «аргерус» – «срібло». Це мінерал, який має дивовижну здатність міняти колір і темніти на сонці. Лист, написаний розчином кераргіриту, у сутінках залишається невидимим доти, доки не полежить кілька годин на світлі. «Кілька годин?» – вжахнувся Айзек. «А ми маємо ті кілька годин?» Їх не було. Суддя призначив страту на 5 вечора, щоб устигнути все приготувати, а роззяви з передмість могли повернутися домів перед закриттям брам. Публіка схвально зустріла його вирок і розбрелася по шинках. «А що ж нам робити?» – запитала Рута. «Чекати?» – відповів рабин Мейер, передаючи листа Айзекові. «Влітку це діло, вочевидь, пішло б худше, а березневе сонце капризне, то вигулькне з-за хмар, то сховається. Але коли вітер стихає, надія криється навіть у попелі. Буду молитися, щоб вам вдалося». Він попрощався і подався додому. Айзек з Рутою поквапилися до аптеки. У садок вони винесли столик, поклали зверху папір і притиснули з 4 кутиків мідними гирками. Обоє потім подивилися на сонце, яке не відзначалося особливою яскравістю, і похнюплено взялися до звиклої своєї роботи, яка, бодай позірно, могла їх відволікти від сумних думок.
Я стежив за тим, як лист спочатку опинився в руках секретаря, потім у Зиморовича, а затим помандрував назад. Остання надія на порятунок пропала. Суддя разом із лавниками вирішили не відкладати захопливе видовище. Понад то, що публіка вже зібралася, а з вулиці долинали удари сокир, якими сколочували поміст. Зиморович шепнув мені, що то лист від Лоренцо, але там була лише обіцянка виплутати мене з клопотів і більше нічого. Таке враження, що мав бути ще один лист, але його нема. Мене відвели знову у в'язницю. Я сів на солому і заплющив очі. Усе це не вкладалося в моїй голові. Куди поділася Юліана? У чому полягає загадка її листа? Який стосунок вона має до вбивства? Що робила у мене вдома совина маска? Невже це Юліана убивала? Дивовижно. Як можна стільки часу надійно ховати свої наміри і попри дружні стосунки жодного разу їх не зрадити? Але якби довірилася, то нема гарантії, що я б її не відмовляв від такого вчинку. Вона ніколи не зраджувала особливої зацікавленості убивством повії. Чому раптом заповзялася мстити? А може, це не вона, а хтось, кому вона допомагала? Двері прочинилися. Увійшов Каспер. І, дотримуючись процедури, попросив вибачення за те, що мене небавом чекатиме. Як дивно це слухати мені самому з його вуст. Запитав, чи не потребую чого-небудь. За ним стояло двоє лавників, і він не міг сказати нічого зайвого. Але погляд його свідчив про те, що він, либонь, має намір мені допомогти, так само, як гальшці. Ну, можливо, це справді вихід. Ще того дня, коли мене арештували, я попросив паперу і чорнил і взявся описувати свою історію. Сьогодні ще мене має провідати Рута, і я передам їй ці записки, адресовані в нікуди. Я сказав Касперу, що хочу вина. Він кивнув. Я сказав білого і червоного. Він зрозумів, бо я після білого зробив промовисту паузу. Біле вино буде присмачене екстрактом роделії. Такою буде остання послуга ката. Хоча від четвертування це мене не порятує. Інша справа, що каратимуть уже нечутливе тіло. Якось раніше я ніколи не замислювався над тим, що дуже часто страту призначали таки того ж дня, коли відбувався суд. Мені була байдужа ця особливість, покіль не стосувалася мене. Тепер усвідомлення того, що все відбувається аж надто швидко, гнітить мене. Я починаю поринати у спогади, але вони такі для мене болючі. Багнеться опинитися знову десь там, у Венеції, подалі звідси. Господи, прийми мою грішну душу.
у супроводі двох ціпаків. Вони не дозволили їй підійти ближче. Видно було, що вона страшенно переживає, але поговорити їм не дали. Дозволили тільки дівчині забрати папери аптекаря і відразу вивели її з в'язниці. Час волікся поволі. Зненацька насунулася дрімота. Лукаш пробував її подолати, але врешті-решт, захмелівши, таки заснув. І прокинувся від гуркоту дверей. Знову з'явився Каспер, цього разу з двома підмайстрами і тими самими лавниками. Він поглянув на глечик, усе ще заліплений тістом. Лукаш запитав: «Уже?» Каспер кивнув. «Я заснув», – сказав Лукаш, аби пояснити своє зволікання, і рука його потягнулася до глечика. Він відліпив вощину і підніс глечика до вуст. Вино було терпкувате, але мед, що скрапував у вино з вощини, додав йому приємного присмаку. Аптекар робив великі ковтки, аби випити якомога більше. Залишати його не можна, щоб Каспер не мав потім клопоту. Що не доп'є Вилле? Подужав лише половину, а решту вихлюпнув на підлогу і сказав, усміхаючись до лавників: «То на щастя». Його вивели з в'язниці і посадили на воза. Позаду воза йшов суддя, тримаючи високо над головою меча від плати. За ним кат з підмайстрами. «Здається, моя страта якраз буде сотою», – подумав Лукаш. А за тим меча урочисто поховають за мурами на оболонях. Разом із краплями моєї крові. Він був виразно захмелілий. У голові його блимали зблиски останнього сну, в якому він шукав когось. То була дівчина. Але чи Юліана, чи Рута, зрозуміло не було. Він шукав її, тиняючись містом. І страшна туга проймала його. У сні наближався до аптеки. Вона була зачинена. Він намагався зазирнути у вікна, але там було темно. Він знову брів вулицями, виходив поза мури, туди, де вони разом гуляли, ішов понад річкою, розглядав сліди на піску, упізнавав їх, але сліди вели у воду. Так ото, проблукавши увесь сон і нікого не знайшовши, він прокинувся. І тієї самої миті, останнє, що він ще встиг побачити у своєму сні, це як чиясь рука поманила його з-за кущів красноталу. Він тоді відчув неймовірну радість, але на цьому сон обірвався. Йому було дуже шкода, що він його не додивився, бо той сон, в якому він опинився зараз, уже не міг мати світлого закінчення. Попереду зяяла темрява, і ніхто йому з неї не помахає рукою. Народу на ринку зібралося безліч. Усі нетерпляче чекали на дійство. Натовп зустрів воза зі страченцем голосним гомоном. Мало в кого закрадався сумнів, що аптекар і є тим жорстоким убивцею, який карав молодиків лише за те, що ті поглумилися над Хвойдою. Чужинець, який вирішив запровадити свої приписи у їхньому вільному королівському місті, мусить зазнати відплати в науку майбутнім поколінням. Цю страту запишуть у хроніки міста і будуть не раз іще згадувати. Каспер зійшов на поміст першим. Відтак Лукаш зіскочив з воза, дивуючись легкості, з якою рухався, і не розуміючи, чому вино з отрутою ще досі не подіяло.
Який же він йолоп, що заснув? Треба було випити значно раніше, а він усе зволікав і зволікав. Каспер дивився на нього з подивом. Він теж не розумів, чому Лукаш ще стоїть на ногах. Підмайстри взяли аптекаря попід руки і вивели на поміст. За ним піднявся отець Амброзій. Лукаш помітив у його очах сльози. Молитва і цілування Христа проминули у тумані. «Кріпися, сину мій! Я буду молитися, аби ти сподобався ласки небесної. Повторюй за мною, і нехай Господь змилосердиться над тобою. Моє грішне тіло, повторив Лукаш, відчуваючи, як паморочиться в голові, але не від випитої отрути, а від страху, від того, що лише крок відокремлює його від небуття. Має тепер, згідно зі справедливим і слушним вироком, бубонів священник, а Лукаш повторював, гарячково шукаючи можливості, якомога далі затягнути спілкування з паноцем, аби дочекатися, коли вино подіє. Він зиркнув на Каспера, той скривив вуста, даючи знати, що не розуміє, в чому справа. Щойно формальність завершилася, Лукаш тремким голосом сказав, що хоче висповідатися, і, не чекаючи дозволу, вклякнув перед священником. Цього ніхто йому не міг заборонити. Але натовп невдоволено загудів, не розуміючи, чому він не міг висповідатися ще у в'язниці, надто що час підтискав. Отець Амброзій тихо запитував приреченого Настрату про його гріхи. Той так само тихо відповідав довгими розлогими реченнями, пильно прислухаючись до свого стану в чеканні очамріння. А воно все не надходило і не надходило. Лукаша стало морозити. Він чув, як нажахано б'ється його серце. Він кинув оком у юрбу. Кілька вояків зі списами стояли неподалік. Лукаш вирішив, що в останню мить скочить на списи, а там будь-що будь. Розділ 33. Лист. «Є!» – заволав несамовитим голосом Айзек. Рута вибігла в садок і побачила, як на папері з'явилися бліді, ще важкочитальні букви. Сонце робило свою справу, хоч і надто повільно. Жахливо повільно. День хилився до вечора, і світло тьмяніло, а хмари все дужче куйовдилися. Рута зі зціпленими кулаками стояла над листом і, мов би, гіпнотизувала його. Їй здавалося, що від самого її погляду лист прокинеться від сплячки. До аптеки завітав Калькбреннер разом із Францем. І дуже здивувався, що вони використовують лише світло сонця. «Вогонь теж може впливати на появу букв», – сказав Йоган. «У вас там у коменку є поліна, ото ними й присвітіть. Жар дуже добре діє». Айзек радісно вдарив себе по чолі, кинувся в аптеку. Вихопив поліно з коменка, кінець якого весело палахкотів, і став біля столика з листом. Тепло і світло тепер
пробивалися нові й нові букви, а з них уже можна було зрозуміти, що Юліана написала листа, який мусить вирятувати аптекаря. «Не забувайте, що є ще я», – сказав Франц. «Я можу інколи піти проти своїх принципів і зробити добре діло». «Я знаю», – відмахнулася Рута, – «але це не той випадок». «Ну, як хочете», – зітхнув Франц. «Гарних людей не так багато, або розкидатися ними як полінами. Його ще не вивезли з в'язниці, і я міг би...» «Хіба для цього не бажана його згода?» – запитала Рута. «Ну, я ж кажу, є винятки». «Такі, як Альберт?» «Ой, не нагадуйте мені того свинтуса і шелихвоста. Я, звісно ж, поглумився над ним, але він це заслуговував». «А про що це ви?» – не второпав Айзек. «Та так, про особисте», – сказала Рута. «Не знав, що між вами є щось особисте», – здивувався Айзек. «Це не те, що ви подумали», – засміявся Франц. «У нас стосунки винятково платонічні». «А ще ця фляга», – згадала Рута. «Хтось може поглянути, що там?» Франц підніс флягу до очей і прискалив око. «А чому ви її не відкриєте?» – запитав Айзек. «Та ж вона не шкляна?» «Це для вас не шкляна», – засміявся Франц і прицмокнув язиком від задоволення. «Тут містяться чудові речі. Усі обтинки язиків. Вони гарно збереглися, але подавати їх судді в такому вигляді не годиться. Ось я перекладу у це гарне пуделочко з написом «Пластерки імбиру зацукровані». Як на мене, доволі дотепно». Гомін з ринку дав знати, що страченця привезли. Рута, побачивши, що Поліно починає гаснути, побігла за другим. Тепер вона тримала вогонь біля паперу, а іскри сипалися їй на руки. Папір на очах від жару починав скручуватися, але зате букви випірнали з його глибин, наче дивовижні риби, і збивалися в гурти, аби явити правду. Вітер, однак, здував полум'я. Йоган кивнув Францові, той став з протилежного боку і став хукати на папір. Руті здалося, що з його рота видобувається прозоре полум'я, але процес пришвидшився, хоч папір і темнів на очах. Врешті весь текст, хоч подекуди блідий і пожовклий від жару, постав перед ними. Айзек скинув гирки, ухопив його і вже хотів чимдуж гнати, коли вітер шарпнув папір і відірвав маленький шматок. Папір надто пересох і став ламким. Рута узяла альбом лікарських рослин, Айзек обережно вклав листа між сторінки, і щойно тоді вони побігли на ринок. Вони шукали Зиморовича, але його не було видно серед достойників, які зійшлися на страту. В очі їм кинувся доктор Геліас. На щастя, він швидко второпав їхню скоромовку і поквапився разом з ними до шинку під Красною Єленою. Саме там вони і застали Зиморовича за кухлем вина. Перебиваючи одне одного, вони пояснили, в чому річ, і розкрили перед ним альбом із листом. Бартоломей поглянув і відразу зірвався на ноги, але змусив себе дочитати до кінця. Відтак ухопив з рук Айзека пуделко і побіг чимдуж до помосту, на ходу слухаючи Айзекове пояснення про вміст пуделочка. Лукаша підвели до широкої колоди. Він зиркнув на списи, але раптом усвідомив, що не доплигне до них, бо під натиском натовпу вояки подалися трохи назад, а їхнє місце зайняли ціпаки. Ще й ця квола надія луснула.
Лукаша поклали горілиць на колоду, на руки й ноги накинули петлі і стягнули Цупко донизу. Лукаш втупився очима в небо, воно було сиве і непривітне. Каспер, не кваплячись, підійшов до судді і взяв з його рук меча, підніс до очей і уважно обстежив лезо. Робив це з таким поважним виглядом, наче б це належало до обов'язкового катівського обряду. Юрба уважно стежила за всіма його рухами. Раптом юрба сколихнулася. На поміст видерся Зиморович і розкрив перед суддею атлас із вкладеним листом. Той спочатку нічого не хотів слухати, але Зиморович не здавався і зачитував йому окремі рядки. Суддя мотав головою, але поступово зм'як і врешті скорився. Натовп захвилювався. Ніхто не міг второпати, що відбувається. Лавники повставали з місць і посунули до помосту. Коли ж возний узяв листа, на ринку запанувала мертва тиша. «Я, Лоренцо Ді П'єтро, громадянин Трієста, народжений у Львові, – читав голосно возний, – свідчу і засвідчую, поклявшись перед Господом Богом, що кажу правду і лише правду, і нехай Господь мені в цьому допоможе. Коли моя мати померла, мій батько забрав мене разом з двома сестрами і завіз до свого рідного міста Трієста, де ми і зростали в його родичів. Моя молодша сестра Емілія закохалася в офіцера генуезької фльоти і втекла з дому. Більше ми її з сестрою-близнючкою не бачили. Я не раз намагався її розшукати, але все намарно. Однак недавно я отримав звістку про те, що вона може перебувати у Львові. Уже коли я зібрався у дорогу, мені написав доктор Калькбреннер, що офіцер, з яким Емілія втекла, покинув її на призволяще. Не маючи засобів для існування, вона опинилася в Лупанарі. Довідавшись, яких знущань і мук вона зазнала перед смертю, я вже не мав спокою, поклявшись, що помщуся за неї кривдникам. Тому ця звістка мого рішення не змінила. Я вирушив до Львова. І всі ці дні, що я жив тут, я думав лише про убивць. Я жив помстою і ненавистю. Оскільки я мав закінчений Падуанський університет, то попросився на практику до пана доктора Мартіна Айрера, про якого чув багато доброго. Скориставшись тим, що доктор Айрер і Йоган Калькбреннер і самі намагалися вистежити убивць, я уважно прислухався до кожної свіжої звістки. Так, крупинка за крупинкою, я збирав відомості про тих, хто був на тому полюванні, де з усією жорстокістю убито мою бідолашну сестру. У шухляді в доктора Айрера я натрапив на повний список убивць, якого уклав доктор Калькбреннер. Там не було тільки одного імені, але я довідався його вже сам. Я розумію, що громадяни Львова не відчувають жодного жалю чи співчуття до долі заблудлої душі моєї сестри. Але вона теж, як і ви всі, була людиною, а не комахою, яку кожен може розчавити. А ті, що знущали,
провідуючи школу фехтування. Тут, у Львові, я навмисне вдавав, що володію шпагою як початківець. У кожного з убитих я відрізав кінчик язика, і ті докази моєї і лише моєї вини додаю до листа. Цього листа пишу в останню мою ніч у Львові. Вранці я, перевдягнувшись за візника, чекатиму на пана Зількевича, останнього, хто глумився над моєю сестрою. Доказ його участі у гвалті міститься в аптеці під крилатим оленем. Потому я сяду на корабель і назавше покину це місто. Хай Господь мені буде суддею, але там, де не діє закон, діє помста і закон крові. Меч відплати рано чи пізно досягне кожного. Доктор Мартін Айрер не відав нічого ані про мої плани, ані про мої вчинки. Старанно все спланувавши, я вирішив не затягувати своєї помсти і виконати присуд мого серця в найкоротший термін. Сподіваюся, що й останній зі зграї гвалтівників зазнає заслуженої кари. Свідчення це я, з добрим розмислом справивши і рукою моєю власною написавши, перед усім посполом ознаймую і явно чиню. І нехай Господь мені буде суддею за всі мої вчинки грішні, за які я готовий прийняти покуту від Сина Його Єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, що сидить одесную Отця, і прийде зі славою судити живих і мертвих. Його ж бо царствіє несть кінця. По тих словах Зиморович відкрив перед очима судді пуделочко. Той зазирнув і, скривившись, передав його лавникам. Він чекав, що ті самі вирішать, що робити. Але вони тільки знизували плечима, передаючи пуделочко з рук у руки, і смикали плечима, вочевидь покладаючись на нього. Тоді суддя посміливішав і виголосив: «Іменем закону нашого Магдебурзького я, Стефан Рогач, суддя магістратський, оголошую: доктор Мартін Айрер, громадянин королівського міста Львова, звільняється від усіх звинувачень у вбивствах, і ніхто не сміє ніколи дорікати йому в тому, чого він не чинив». Каспер почав розв'язувати Лукаша, ще коли листа не було дочитано до кінця, але вже було зрозуміло, який може бути рішенець. Тому своє помилування аптекар вислухав навстоячки, уважно дослухаючись до свого запаморочливого стану і думаючи, що було б геть несправедливо саме зараз звалитися з ніг під дією отрути. «Від себе додам, пане докторе, – продовжив суддя, – що вам варто прискіпливіше вибирати учнів». На диво, юрбі, яка так, здавалося, гаряче чекала на присуд смерті, помилування теж припало до смаку, і вона зустріла його оплесками та вигуками задоволення. Єдиний, хто не розділяв цієї радості, був Грозвайер. Він пропхався до Лукаша і просичав йому на вухо так, щоб ніхто сторонній не почув: «Вам вдалося обдурити ціле місто, але не мене, і ми ще поквитаємось». Щойно в цю хвилину Лукаш, дивлячись на Грозвайера, згадав про свідчення убивць, які їх з Мартином підстерігали. Але після пережитих душевних мук ця погроза вивітрилася так само швидко, як і була озвучена. На ринку аптекаря вітали уже цілі тлуми. Йому ледве вдалося пробитися до Айзека і Рути. «Пане доктор! – радів Айзек. – Я за вас страшенно переживав, бо перспектива опинитися знову безробітним і ночувати під мостом мене не тішила.
Тому я звернувся по допомогу до Ребе Мейера, який подавав цінні поради панові Зиморовичу. Ну, вони, правда, не допомогли, зате допомогла його підказка, що нам робити з тим таємничим листом. Але я вам про це пізніше в деталях оповім. Бо ось і пан Калькбренер, і Франц не дадуть збрехати, як ми всі вами переймалися. А особливо Рута. Якби не вона, вам би довелося таки зависнути на штирьох палях. Бо то вона роздобула листа від Юліани, якого та передала через Стася. «Ходи сюди, малий!» – покликав він хлопця. Той несміливо підійшов. «Пробачте, що я не встиг забрати торбу з кущів», – сказав малий, знітившись. «Лоренцо мені сказав, щоб я знайшов її і заніс вам». «Нічого, усе добре скінчилося», – сказав аптекар. «Прийдеш до мене завтра, то знайду для тебе роботу». Хлопець втішився і перед тим, як побігти, не стримався, щоб не поцілувати руку Лукашеві. «Дивує мене одна річ», – промовив Лукаш, відчуваючи, як долає його сонливість. «Я з розпачу випив отруєне вино, але воно на мене не подіяло». «І не могло подіяти», – засміявся Айзек. «Бо коли Каспер прийшов до нас за екстрактом роделії, а ми саме чеклували над тим листом і букви з черепашою швидкістю прокльовувалися, то Рута йому дала трішки вашого чудодійного бальзаму. Ми ж бо вірили, що вдасться таки того листа оживити». «Бальзаму?» – здивувався Лукаш. «І скільки ж вона його дала?» «Та що там?» – махнув рукою Айзек. «Всього лише один бульк». «О, Господи! Та ж коли його вип'є здорова людина, то засне на добу, а то й на дві. Тільки цього ще мені бракувало». «Ай, пане доктор», – втішав його Айзек, «добре виспатися ще нікому не шкодило. Далебі такий сон на добу-дві куди кращий, аніж той вічний, ні?» Лукаш глянув на них туманіючим поглядом. «Добре, беріть мене попід руки і ведіть, якщо не хочете, аби я влігся під парканом». Айзек з Рутою підхопили його і повели, відчуваючи, як важчає його хода. «На добраніч!» – гукнув навздогін Калькбренер. «Як очухаєтеся, дайтеся знати. Мусимо ваше щасливе воскресіння закропити». Рута тулилася до Лукаша, дивлячись на нього якимись зовсім інакшими очима, не в стані вимовити ані слова. Вона усміхалася, і в очах її зблискували сльози.